Завжди рвався у бій і не боявся дивитись в очі смерті. Його звали Руслан Гошкодер. Він – боєць окремої штурмової роти 762-го полку. Для своїх – просто дніпрянин. Щойно почалась велика війна, він без вагань добровольцем подався захищати рідну землю. Пройшов на гарячіші точки, побував у пеклі Бахмуту. І жодного разу не показав ані страху, ані розгубленості. Герої не вмирають, пам'ять про них залишається навіки. Коли було тяжко, сміявся. Що там? Третій день війни, Бахмутська траса. Руки, що у куриці, кожа. Мокрий нахуй, ноги чвакають. Коли бракувало сил, не забував, заради чого у його руках зброя. Вертаємось бойового завдання. Всі грязні. Але щасливі, тому що живі. Все буде Україна. І навіть після бойових не втрачав посмішку. Улыбнись, ви слышите? Передавай привіт кому-то. Мама, сварі борща. Тепер боєць у строю навіки. Прощались з героєм у рідному для нього Дніпрі. Того й позивний мав «Дніпрянин», бо любив своє місто всім серцем. Святий Божий, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Руслан Гошкодер на фронт пішов добровольцем, що не почалась велика війна. Боєць окремої штурмової роти 762-го полку боронив українську землю на Бахмутському напрямку. Так усе з Русі тут ходім, як по Бродвею. Ну, що-то буде інтересне. Ще з нею. Ой, закат красивий взагалі. Любив це життя і помічав красу навкруги, а найбільше тяготів до машин. Ремонтував машину, таке він любив. Дуже техніку любив, дуже-дуже. Ну, так що він такий розумний хлопець, отакий. В нього все в руках спорилося. Він навіть в дитинстві брав там якийсь молоток і стучав, щоб щось зробити, щось полагодити. Ще. Ну, такий рукастий хлопець. Провести останню путь героя прийшли рідні, друзі, побратими. Я один раз з ним ходив на штурм. От. Ззаді він не пас, задніх не пас. Був добрим бійцем. Ніколи нічому він не відмовляв. В основному він був водієм на автомобілі, заїжджав на позиції, вивозив ранених і БК підвозив. Ну, тобто людина була, він зробив, скажімо так, більше, ніж міг. Просто таких людей дуже мало. Їх всіх забирає війна. Але це герой. Він просто був лучший. Скільки він людей витягнув. На фронт пішла і мама Руслана, бо каже, по-іншому вони не могли. Завжди був такий у нас бойовий. Він за собою вів хлопця, він ніколи не ховався за чужими спінами. Він завжди був такий веселий, заводний. Він за всю війну він не нажив грошей, але нажив багато-багато друзів. Мені зараз дзвонять хлопці і кажуть: «Спасіба вам за сина, мам». На моє день народження, 29 червня, він до мене прискакав з таким великим букетом роз, і більше ми з ним не бачились. У героя залишилось двоє діток. Завдяки цій людині. І є незалежне небо. Коли він стріляв у ворога, він кричав: «За Калину, за Донбас!» Я не соромлюсь сліз, тому що це герой незламних крут. Я хочу, щоб знали 7-6-2, ДШБ, направлення Бахмут. Сьогодні з нами не стало герою незламних крут. Я хочу, щоб всі вшанували його. Він був готовий померти за мене, за кожного з нас. Він знав, що він може піти і не повернутися, і він був готовий це зробити. Він завжди посміхався. Він казав, що все погано, розповідав, приїздив з бойової, розповідав, як все погано, а потім казав, що все буде добре, і сміявся. Руслану Гошкодеру тепер назавжди 31. Ольга Вичко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».